Від сьогодні ми забуваємо про страшні квантові очистки. І починаємо. Так, так, не кривіться. Державною мовою. Новий модуль по сучасним геш-функціям і кодам автентифікації повідомлень. Це, власне, все те, що ми не встигли у штатному курсі асиметричної криптографії вам розповісти, тому що курс один, а матеріалу там, ну, самі бачите. Ось. Так, що ви пам'ятаєте про геш-функції? Це не односторонні функції. О, добре, до цього ми ще повернемось. Що вони роблять? Відображення даних довільної довжини, а дані фіксованої довжини. Так? Вигадали їх у Computer Science для того, щоб розробляти ефективні алгоритми пошуку даних, в першу чергу. Так? В криптографії геш-функції з'явились, мабуть, ще у першій праці Діффі та Хелмана, які запропонували протоколи цифрового підпису із геш-функціями. Це був 1976 рік. Так? В 78-му був запропонований перший протокол конкретний, це протокол Рабіна. І це була схема цифрового підпису із геш-функції, і то була дуже погана геш-функція, одразу скажу. А в 79-му Ральф Меркеле у своїй дисертації сформулював власні ті вимоги, яким повинна задовольняти криптографічна геш-функція. Ось. А через 10 років, у 89-му, нарешті була розроблена повна формальна теорія, як встановлювати стійкість геш-функції згідно з цих визначень. Ну, власне, от починаючи з 89-го року, я і буду вам розповідати, що таке геш-функція. По-перше, коли ми кажемо геш-функція, то насправді ми маємо на увазі дві або навіть три класи об'єктів. Два. Значить, перше, відображення вигляду яке приймає на вхід рядок бітів довільної довжини, так, а повертає рядок бітів довжини n, і n – це фіксоване значення. Ось це ми звемо так. Це ми звемо звичайною геш-функцією, або її ще звуть. Кодом виявлення маніпуляцій. Зараз цей термін майже не використовується, але там джерела більш давніх, 10 років тому. Ось. Ну і зазвичай, коли кажуть геш-функція, мають на увазі саме ось те. Це не параметризовано. Функція непараметризоване відображення, що перетворює довільні дані у дані фіксованої довжини. Але геш-функцію можемо розглядати ось таке відображення DK, красиве прописне K. Це певна множина ключів. І якщо ключі у нашій функції є секретним параметром, то ми кажемо, що це код автентифікації повідомлень.
браузера Mac, я буду посилатися на такі відображення, як MacCon. Але ключі можуть бути також відкритими. Тобто це можуть бути відкриті параметри. Тоді ми називаємо такі ключі соллю. Сіллю. Сіллю сиркну. Ну, ви повинні були вже бачити такий термін. Так. Тобто відкриті параметри, які вносять різноманіття у ваше відображення. Ну тоді ми звемо таку функцію параметризована геш-функція або рандомізована геш-функція в залежності від того, як ці сіль обирається. Якщо вона обирається унікально для кожного ефірного повідомлення, то це просто параметризована функція. Якщо обирається випадково, то це рандомізована функція. Ми будемо розбирати ось такі відображення, наступні три лекції ось такі відображення. Якщо я встигну ще восьму лекцію, то ми ще поговоримо про щось інше. Так, що ми бажаємо, хочемо, вимагаємо від наших геш-функцій? Ну, півгрупи ще одержали п'ятирки. З асиметричної криптографії. З якісь документи. Серед місяць чисто. Так. Значить, давайте неформальні вимоги до геш-функції. Так? Їх буде 5. І перші дві йдуть ще з Computer Science. А інші три – це, власне, те, що сформулював Меркле. Значить, перша. Геш-функція повинна швидко обчислюватися. Так, що значить швидко? Існує полінеміальний алгоритм. Майже для всіх входів існує полінеміальний алгоритм, який є обчислює. Саме такі послідовності. Ось. Насправді, коли ми кажемо швидкість обчислення, ми кажемо, ну це не синтетична вимога. Воно на практиці повинно швидко обчислюватися. Чим швидше, тим краще. Але не зовсім швидко. Про це ще поговоримо. Далі. Що ще? Що можна сказати про значення геш-функції? Ну, от будуєте ви базу даних. Треба вам там індексний пошук творити. Базу даних? Ага. Ну. І що ви... Що ви вимагаєте від цих індексів? Унікальність. Ну, очевидно, що воно не буде унікальним, тому що входів в тебе нескінченність потенційна, а виходів два в степені А. Ну, і маленька ймовірність. Рівна ймовірність. Тобто, якщо ви обираєте випадковий вхід, то у вас і виходи повинні бути розподілені рівноймовірно. Щоб у вас множина значень ключів, оцих індексів пошуку, вона була розпрошена. Щоб ви, ну так, щоб усі дані не індексувалися одним значенням, тоді ефективність вашого алгоритму пошуку експоненційно падає. Ось. Значить, ці дві вимоги, вони з самого початку були вимогами до всіх геш-функцій, де б вони не застосовували. Криптографії ми додаємо ще вимоги. У вас повинні бути лавинні ефекти. Незначна зміна вхідних даних повинна приводити до неочікуваної, непередбачуваної зміни виходу. Всі біти повинні змінюватись з ймовірності 1 до 2. Ну, це строго лавинний ефект, так? Thank you.
те, що ми називаємо необоротністю геш-функції. Стійкість до пошуку прообразів. Якщо у вас є певне значення геш-функції, то повинно бути складно знайти вхід, на якому це значення досягається. Так? Ну і нарешті стійкість до пошуку колізії. Що таке колізія? Коли два повідомлення мають однаковий образ. Тобто колізію ми називаємо пару різних повідомлень X, Y. Але для яких значення геш-функції співпадають? Очевидно, що колізії існують. Знов таки, у вас в ході в потенційну нескінченність, а в виході фіксована мала кількість. Тому у вас завжди будуть існувати різні значення вхідні, які дають однаковий вихід. Але знайти ці значення повинно бути важко. Так. Значить, знов таки, це все це неформальні вимоги. Їх треба якось формалізувати, щоб ми чітко знали, що ми вважаємо надійною геш-функцією, що ми вважаємо ненадійною геш-функцією. І наразі буде ще говорити якийсь час, бо треба, щоб все це висохло. Значить, давайте так. Для того, щоб ввести певну формалізацію, нам потрібні модельні припущення. Їх у нас буде два. Значить, перше, ми будемо використовувати модель обчислень РАМ. Що це таке? Єгипетський блок. Ні, то Ра. Це Ра. А це швидше якийсь вавилонський бог із рогами. Реально ми все сказали? Звісно. Ну, вище якось квантами. Про що буде, так? Які в нас взагалі існують моделі обчислення? Логіка, перше саме, не другий саме. Ні, є звичайним доступом, значить, є звичайні моделі. Ні, це рандом, це не випадково. Посильний Тюрінг, це частково рекурсивні функції. О, пішло. І нормальні алгоритми Маркова. Алгоритми Маркова. Алгоритми. То не ті алгоритми, які ми... Так, тобто є багато, насправді, моделей обчислень. Вони всі еквівалентні наразі. Ось. Є ще квантова модель обчислень, є стохастична модель обчислень. Так? Це все, що у вас було минулі три лекції. Так, так ось, власне, тезіс Чорча Поста про те, що у нас все, що можна обчислити, обчислюється машиною Тюрінга. Але якщо ви пам'ятаєте, як вона працює дуже для нас незручно. Щоб досягти n-ту комірку пам'яті, нам треба зробити n кроків послідовних. В цій моделі доступ до пам'яті відбувається довільно. Тобто, якщо вам потрібна n-та комірка пам'яті, ви берете одразу n-та комірку пам'яті. Бо в нас є вказівники. Ось. І чому ми використовуємо саме цю модель? Тому що всі наші комп'ютери, якщо не брати паралельні обчислення, хоча й паралельні обчислення також, вони всі працюють в цій моделі. Ось. Тобто це наше модельне допущення, воно для того, щоб бути ближчими до реальності. І тому, коли я кажу супротивник, adversary, то це просто програма, яка працює у моделі RAM. Супротивник — це програма, що буде намагатись зламати нашу геш-функцію, так? Що це може бути за програма? Та, яка завгодно. Але ми дозволяємо супротивнику один
ресурс. Щось впало. Ми дозволяємо супротивнику генерувати випадкові числа для своїх потреб. Так, запишіть, будь ласка, словами. Так. Супротивник має доступ до генератору випадкових чисел. Так, ось цей символ. Всі пам'ятають? X, ну, є з індексом R велике, так? X обирається випадково, ну, в даному випадку, з інтервалу від 1 до N, так? І генерація випадкового числа з цього інтервалу є швидкою. Вона займає логарифм n крок. Тета. Всі пам'ятаєте? Добре. Насправді, по великому би треба писати, бо воно може бути миттєво. Пишемо, як є. Ня? Ось. Далі, друге припущення. Ну, ми написали, що гаш-функція приймає на вхід повідомлення довільної довжини, потенційно нескінченної, так? Але скільки у вас часу буде займати зчитування тієї ж машинної Тюрінга з ленти нескінченного входу? Нескінченність. Тому надалі ми вважаємо, що всі наші входи є полінаміально обмеженими. Цей поліном будемо позначати як L від N. І відповідно гаш-функція насправді буде відображенням, що приймає на вхід бітові рядки довжини не більше, ніж L від M, а повертає знов-таки фіксований рядок довжини M. А, так, єдине, що намалюю тут. Ну, щоб це було дійсно гаш-функцією у сенсі, там, як це? Ну, це зветься Foundation of Cryptography, так? Основ криптографії, так? Ну, повинно, щоб входи були потенційно більше за вихід. Так? Ось в межах цих двох припущень зараз будемо формулювати все, що нам потрібно. Значення перше. Важкооборотна гаш-функція. Англійською відповідно. One-way гаш-функція. Значить, це відображення ось такого типу, що задовольняє таким трьом властивостям. Властивість номер 0. Вона повинна ефективно обчислюватися. Властивість номер 1. Ми називаємо її стійкість до пошуку прообразів. Нехай у нас є певний супротивник. О. Який приймає на вхід
рядок довжини f, а повертає рядок довжини не більше, ніж L від M. І цей супротивник працює за час t. Так. Я думав, що я... І це не цю точку. Це не довільний алгоритм, це алгоритм, який обмежений в часу. Так? Він не може робити таку кількість кроків, як йому заманеться. Тоді ми кажемо, що геш-функція буде стійка до пошуку прообразів, якщо ймовірність взята по всіх можливих входах, по всіх можливих супротивниках такого типу, того, що О. Виконується ось така рідкість. Тобто значення геш-функції на випадковому вході x та на тому вході, який повертає наш супротивник, співпадають із імовірністю, яка не перевищує певне число епсилон. Так, давайте питання. Точно h от m от x, а не h от m от h от x. Так, ти правий. Стрілочка. H від m від h. То я з другим пунктом переплутав. Так. Тобто h від m від h від x. У нас є певний вихід з геш-функції. З цього виходу ми генеруємо інший вхід. І ймовірність того, що на цьому вході геш-функція поверне таке саме значення, не повинна перевищувати задане число ε. Ще питання? Добре. Друга властивість. Це стійкість до пошуку другого прообразу. Маємо іншого супротивника. Позначимо його М-штрих. Він бере певне вхідне значення і повертає для нього інше вхідне значення. Причому це повинно бути дійсно інше значення. Тобто він не може повернути таке саме значення. І також він працює за час, що не перевищує t. Ось. М штріха та що так це? Де? А, ні, не все. Це сьогодні. Тут все добре. Тоді ймовірність того, що для випадкового значення x наш випадковий алгоритм знайде такий інший вхід, для якого значення геш-функції буде співпадати, воно також не перевищує число епсилон. Ням?
Чи влізли ці формальні визначення в ваші голови? Там ймовірність з індексом X. Х-ом штрих. Це те саме, що ймовірність умовна, чи це просто... Ні. Це змінні, що індукують розподіл. Ну, в тебе є цей предикат. В ньому є випадкові змінні, аж фіксовано. Ось. Так. Давайте з вашого дозволу то витру, що у вас записано, буде апелювати до цієї частини. Так, ви поки що пишіть зауваження. Значить, перше зауваження. Якщо у вас функція параметризована, то ці вимоги першої і другої, ну і нульова насправді, повинні виконуватись при кожному значенні солі. Тобто, якщо в нас є певний параметр, що ну, вирівнює поведінку нашої гешфункції, то який би не був цей параметр, жодну, ну, англійський це instance, реалізація, мабуть, да, жодний екземпляр з нашого параметризованого сімейства, він повинен задовольняти цю вимогу. Для MAC-кодів, там, де ключ є випадковим, насправді, випадковим і невідомим, там трошки все по-іншому, там ми розглянемо окремо, що перетворюються ці визначення. Да? Друге. Так, я щось забув. Здається, нічого. Значить, друге. Важкооборотні геш-функції – це не важкооборотні функції. Це те, що Женя нам казав. Це те, що нам від вас на лавах вимагав сформулювати. Чому? Ну, що таке важкооборотна функція? Хто пам'ятає? Складно обчислити. Існує полінеміальне обчислення, але не існує зворотнього. Зворотнього обчислення чого? Зворотні функції. Важкооборотна функція за визначенням б'єкція. Ну або хоча б об'єкція, так? Геш-функції не є б'єктивними в жодному випадку. І тому вимога важкооборотності тут замінюється вимогою стійкості до пошуку прообразів. Але це два різних примітиви. Ви не можете побудувати там якусь асиметричну схему на геш-функціях, тому що там зовсім інша вимога насправді. Дуже подібні, але зовсім інші. Ось, це пам'ятаєте. Так, третє. Ну, от бачите, в нас тут дві різні вимоги. Да, стійкість до пошуку прообразу просто і стійкість до пошуку другого прообразу. Це не еквівалентні вимоги насправді. Чому? Тому що скажімо, хочемо ми ось цей алгоритм M, який шукає прообраз, застосовувати для того, щоб шукати інший прообраз. Але ніхто не може гарантувати, що ось цей M не буде повертати нам те саме X, з якого ми одержали це H від X. Так. Тобто стійкість до пошуку звичайного прообразу, так, по вихідному значенню геш-функції, не гарантує нам, що не буде стійкості до пошуку другого прообразу. В інший бік гарантує. Тобто, якщо ви другий прообраз не можете знайти, то ви перший не знайдете. Так? Ось, але у вітчизняній літературі цього розмеження ну, не було. Ну, це, власне, це дуже схожі властивості. Вони різні. Вони апелюють до різних властивостей. В цьому випадку супротивник має трошки більше інформації, ніж в цьому, тому що тут він має доступ до вхідного значення, з якого одержався даний вихід, і може ним якось маніпулювати. Тобто вносити певні зміни, щоб одержати ну, такий самий вихід. Так. Тут він не має нічого, він має тільки вихідне значення, яке може. Ну, насправді йому на вхід можуть подати випадковий рядок зенбітів, і він з нього повинен щось одержати.
Так ось, у вітчизняній літературі цього розмеження довгий час не було, і зараз не дуже є. І ці дві властивості об'єднуються під загальною назвою «слабка стійкість до коліс». Це зафіксують тут теж. Якщо будете читати наші книжки, або російські книжки, там зазвичай просто пише, що є слабка стійкість до колізії і все. І під слабкою стійкістю формулюють саме відсутність ефективних шляхів пошуку проводу. Да. Так, тепер. Частіка до колізії гаш-функція. Англійська. Значить, тут я визначення одразу дам для параметризованої гаш-функції, тому що, щоб зробити її непараметризованою, треба просто множину ключів зафіксувати ключ, тобто множину з одного єдиного значення. Стійка до колізії гаш-функція — це важкооборотна гаш-функція, яка задовольняє ще одні властивості. Яку ми будемо називати неочікувано стійкість до колізій, до пошуку колізій. Я з вашого дозволу англійську назву писати не буду, воно очевидно, так? Ось. Значить, що це за властивість? Нехай нас F — це супротивник, який для заданого значення параметру повертає або пару входів, або спеціальний символ, який я позначу як грустний смайл. Сумний смайлик просто. Тобто або ось це, або ось це. Так. І за час, який не перевищує задану межу t, наш алгоритм або повертає колізію, заданого значення ключа, він повертає пару повідомлень, на яких гаш-функція повертає однакове значення. Так. Або повертає сумний смайлик як знак того, що йому не вдалося знайти ось цю колізію. Так. Тобто ми фактично забороняємо йому працювати дуже довго. Тобто ми не просто обмежуємо його в часу, а ми ще дозволяємо повертати поле. Так? І тоді ймовірність — це наш алгоритм для заданого значення ключа поверне колізію, тобто щось відмінно від помилки, не повинно перевищувати задане число епсилон. Yeah.
Чому у вас досі не виникло питання? Ідеальний лектор. Ідеальний лектор. Яке питання вас повинно виникнути? Яким образом на ідеальний? Ні. Це питання номер 4, здається, яке у вас повинно виникнути. Перше питання, яке у вас повинно виникнути. Звідки брати епсилон? Не просто епсилон. Тут є ще один параметр. К? Ні. Брусисмент? Ні. К – це випадкова зміна, фактично, так? Брусний смайлік, ну, сумний смайлік, ну, належить усім множинам, так? Ну, додаткове множення. А те, звідки ляще брати? Всі ці визначення, всі три, що в нас є, вони апелюють двома параметрами. Числом Т, обмеженням на швидкість алгоритму, і числом епсилон, ймовірністю успіху. Ось. Ось, насправді ми формулюємо нестійкість, бо стійкості нема. Як і все в нашій асиметричній криптографії, що ми, власне, на гешфункції розглядаємо в асиметричній криптографії, хоча, взагалі кажучи, тут жодної асиметрії нема. Нема тут двох пар ключів, один відкритий, інший секретний і так далі. Тому що моделі стійкості гешфункцій, вони не теоретико-інформаційні, вони теоретико-складнісні. Звісно, що я можу знайти прообраз. Ну, беру і перебираю усі можливі входи. Коли-небудь я знайду інший прообраз. Або те, що нам потрібно, так? Ось. Але ми вважаємо, що гешфункція є стійкою, якщо пошук цього буде надзвичайно довгий. Наскільки довгий? Два життя Всесвіту. Краще 10 життів Всесвіту. Ось. Тому Тобто ми змушені використовувати моделі обчислень, ми змушені зводити поняття стійкості до складності алгоритмів. Ось. І, ну, насправді, ну, існує ще декілька моделей, в яких визначається стійкість до колізій, або стійкість до пошуку прообразів. Це асимптотичні моделі, це різні ймовірнісні моделі. Але мені подобається ось це. Чому? Тому що воно, знов-таки, конкретно. Щоб вводити асимптотичну модель стійкості, то вам повинна гешфункція, у якої вихід масштабується до нескінченності. І там десь ліміт чогось буде чомусь дорівнювати, так? Але в нас нема такого. У нас всі гешфункції мають на виході, ну, наразі до 1024 бітів. Оці практично реалізовані функції. Ну, починали ми із 128 бітів. У Рабіна було 64 біти, але, знов-таки, це дуже погана була гешфункція. Тобто у вас вихід — це конкретне число, і от до цього конкретного числа ми прив'язуємо ось ці два параметри. Відповідно, для різних задач будуть різні параметри і різні визначення стійкості. От оце я хочу, щоб ви розуміли. У нас нема поняття ідеально стійкої гешфункції. Тому що її стійкість залежить від того, де ви її використовуєте. І в яких умовах. Але на ці два параметри накладається одне єдине обмеження. Ось це співвідношення Т на епсилон повинно бути дуже велике. Чому? Ну, скажімо, якщо ми розглядаємо алгоритми, у яких, ну, дуже малий час, тобто вони дуже швидкі, то тоді потрібно, щоб ймовірність успіху також була дуже малою. Так? А якщо ми розглядаємо алгоритми, в яких дуже велика ймовірність успіху, то повинно, щоб вони працювали аж до нескінченності. Ось, відповідно, ми обираємо параметри нашої стійкості, але апелюючи до ось цього спостереження. І тут є два різні, ну, приклади, мабуть, як це будується.
Ну, я дуже схематично, бо у вас не було ні теорії складності, ані основ криптографії, щоб не вдаватись. Значить, як обирати ці параметри, оглядом на що? Перше, приклад, він апелює до концепції теоретики інформаційної стійкості, і він асимптотичний, фактично. Якщо у вас PQ – це деякі поліноми, то з того, що у вас час роботи обмежений полінаміально, тобто алгоритм вважається ефективним, так? Повинно випливати, що ймовірність успіху є, це зветься полінаміально незначущою. Тобто вона обмежена одиницю поділити на певний полінам, і n росте до нескінченності, відповідно поліном росте до нескінченності, ймовірність прямує до нуля. Так? Оці поліноми P та Q насправді в теоретико інформаційній моделі вони можуть бути довільними. І які б вони не були, ось це співвідношення повинно виконуватися. Ось. Там є знов таки застроги, що починаючи з певного значення довжини. Воно там трошки десь асимптотичне. Це велика кількість дрібних нюансів, про які я зараз не говорю, але які вони там є. Все. Сенсей. Другий. Це так звані моделі з оракулом. Ви щось про моделі з оракулом знаєте чи ні? Що таке оракул? Він дає відповідь на питання, яке ми задаємо. Так. І ми його розглядаємо як чорну скриньку. Тобто ми не знаємо, що там всередині відбувається. Так ось, в цій моделі геш-функція є оракулом. Тобто ми періодично її питаємо, щоб вона щось нам вичислила. Ось. І що ми кажемо? Що в нас є ресурс, це оракул, і є певна кількість запитів до оракулу. Тобто певна кількість повідомлень, від якої ми можемо вичислити геш. Колонна атака, коли ми просто випадково перебираємо входи і щось там обчислюємо. Так? Так ось, скажімо, ваша атака, що використовує кількість запитів Q, працює із ймовірністю епсилон. Скільки часу буде витрачати випадковий пошук, щоб з такою ж ймовірністю знайти те, що нам потрібно? Ще раз. Значить, скажімо, шукаєте ви прообраз. Так? От є певний алгоритм, певний супротивник, який робить Q запитів до оракулу і з ймовірністю епсилон знаходить вам прообраз. А ось ви запускаєте випадковий пошук, якому взагалі ці оракули не треба. Він там щось перебирає і повертає вам. І ви це потім перевіряєте, чи є воно дійсно прообразом, чи нема. Тобто, скільки часу буде працювати цей випадковий пошук? В середньому. Якщо ймовірність успіху, повинно бути як все. У вас всього значення прообразів 2 в степені n. Геш-функція ми вважаємо, що її значення рівномірно розподілені. Так? Тоді, щоб з ймовірністю епсилон впасти куди треба, то треба перебрати десь ось таку кількість можливих входів випадкових. Це в середньому знову, матачок. Так? Ось, це складність випадкового
взагалі оракулом не користується. Він просто генерує якісь рандомні рядки і повертає їх в якості можливого прообразу. Так? Так ось, в якому випадку ми будемо вважати, що ось цей алгоритм краще за ось цей? А у нас запити до оракулу якого? Гешвинця. А чим вони взагалі різні? Наші дуже. Тут я використовую гешвинцю, щоб знайти прообраз, а тут ні. Тут я просто генерую певний випадковий рядок і кажу, що це і є прообраз. А ти потім перевіряєш, правий я чи ні. Якщо я не правий, я тобі інший рядок згенерую. Тобто тут є ресурс у вигляді оракула, який ми можемо використовувати для побудови відповіді. Випадковий пошук не використовує нічого. Просто генерує випадкові рядки. Щось якийсь ступор. Так ось, ну, звісно, це алгоритм краще за цей, коли його складність менша. Тобто, коли він витрачає менше часу, аніж оце. Оце фактично повний перебір замаскований. Так? Ось. Так ось, якщо я... Доведу, що імовірність успіху довільного алгоритму такого типу буде обмежена величиною, де у чисельнику буде поліном від Q, а у знаменнику, власне, в степені A, так, експоненти від довжини, то, грубо говорячи, забуваємо про всі можливі нюанси, а їх тут багато, можна сказати, що довільний алгоритм такого типу не буде працювати краще за повний перебір, якщо його час буде поліноміально обмежений від кількості запитів. Ну ще раз, якби він працював краще, ну тут те, час роботи. Ну, якщо ми кажемо, що алгоритм ефективний, то час роботи повинен бути поліноміально обмежений від кількості запитів. Так? Алгоритм буде ефективнішим за повний перебір, якщо цей час роботи менше за ось цей час роботи. Алгоритм, який взагалі нічого не робить. Так? Але якщо ми доводимо, що ймовірність успіху довільного такого алгоритму буде поліноміально обмежений за Q, то звідси буде випливати, що час роботи такого алгоритму буде завжди більше за y помножити на 2 степені. Так. Ось. Ну, знов таки, це дуже грубо, дуже схематично, тому що, ну, звісно, там поліноми можуть бути зовсім різні. Але якщо взяти роботи теоретичні з аналізу Гешвинця, ну, там можна побачити, як обчислюється ця ефективність. Ну, фактично, різниця ефективності цих двох алгоритмів. І вона обмежується величинами, де тут щось або q квадрат, ну а в знаменнику там 2 в степені, поможете на якусь константу. Ось. Да. Так. Ну і останнє з формальних визначень. Наші три властивості. Можна питання? От якщо довести, що епсилон поліноміально обмежене, то що далі? Звідси випливає, що довільний алгоритм такого типу не може працювати краще за випадковий пошук. Випадковий пошук завжди працює для довільної шансу. А тут ми постулюємо, що чи якщо ми навіть використовуємо функцію в якості оракулу, як додатковий ресурс, то це не дасть нам жодної переваги, не дасть нам жодної додаткової інформації, щоб це поламати. Так, наші три властивості. Стійкість до пошуку прообразу, стійкість до пошуку другого прообразу, стійкість до пошуку колізій. Вони не є незалежними, вони пов'язані одна з одною. Так. Лемма Дамблера, щоб це проілюструвати. Якщо геш-функція
Є і так, стоп. Щось я вже поганенько себе відчуваю. Значить, якщо гаш-функція є стійкою до пошуку колізій, то вона є стійкою до пошуку другого прообразу. Самостійне доведення, тільки що ви бачили, як це робиться. Тобто я взагалі виконую це доведення такого типу. Ось. Як? Від супротивного, так? Тобто нехай це невірно. У нас є гаш-функція, що стіка до колізій, але не стіка до пошуку другого прообразу. Так? Тобто. Нехай існує алгоритмом штрих, згідно позначень. Які ми вводили, що ефективно шукає другий прообраз. Так. Тоді зараз я побудую алгоритм F, який буде ефективно шукати колізії. Як ефективно? Так само, як штрих шукає другий прообраз. Крок перший. Генеруємо випадкове значення X. Викликаємо алгоритм М-штрих, який повертає нам другий прообраз для нашого Х. Крок третій. Повертаємо Х та Х-штрих. Ну і відповідно, оскільки М-штрих повертає другий прообраз, то значення гаш-функції на цих двох входах співпадає. Наші це колізія. Да. Тобто, якщо в нас є ефективний алгоритм пошуку других прообразів, то в нас є ефективний алгоритм пошуку колізій. Ось. Відповідно, якщо ми доведемо, що функція стійка до колізій, тобто такого ефективного алгоритму не існує, то можемо стверджувати, що вона буде стійка до пошуку другого прообразу. Але чи буде вона стійка до пошуку прообразу, ось це питання. І наразі формального доведення еквівалентності цих вимог його не існує. Але ми сподіваємось на це. Для практичних гаш-функцій, якщо вона стіка до пошуку другого прообразу, то зазвичай вона є стійкою до пошуку звичайного прообразу. А? Так. Пане викладачу, давайте зробимо невеличку перерву. Так от зараз я це і намагаюся зробити. Все. Зрозуміли? Тоді перерву.